Останови, ты зачем ты сейчас уже? А, я думаю, мені ж треба попуханки. Разом з Огієнко Олександрою. Вона танцівниця, хореограф, педагог танців і тренер з гімнастики. Олександра, вам слово. Дуже дякую. Так, починаємо, дітки. Будемо перевоплощатися в дерево, відчувати, що мене справжнє дерево. Так. Ставимо ніжки окремо, трішечки. Пускаємо наші корні дерева в землю. Тягнемось головою до неба. Плечики тягнемо вниз. Чудово, ручки прямі, ніжки прямі. Закриваємо глазки. Відчуваємо, що ми дерево. Разом вдох і видих. Тягнемось високо-високо-високо макушкою. Ще вище. Ростемо до неба. Ще вдох. Ми насправді дерево. Наші корні глибоко-глибоко в землі. Ще вдох. І видих. Чудово, закінчуємо наше дерево. Так, продовжуємо. З голови вперед, назад. Сторону. Ага, по колу голова. В іншу сторону. Є, вперед. Коло малюємо. Трішки вниз. В іншу сторону голова. Раз, два, три, чотири. Супер. Відкриваємось. Ховаємось. Угу. Супер. Вперед. В сторону. Назад. В сторону. Так, пробуємо тільки зі сторони в сторону. Раз, два, раз, два. Так, смички ровненькі. Є. По колу. Супер. Знаю, не знаю. Знаю, не знаю. Трішки швидше. Добавляємо бедра. Супер. Так, малюємо коло вперед. З правим і лівим разом. Супер. Назад. Повертаємось плечками. Присіли. Коло. Присіли. Коло. Присіли. Ще. Робимо. Малюємо коло плечками. Є. Супер. Чудово. Кісточки танцюють. По чотири рази. В сторону. Ніжки також танцюють. Угору. Чудово. В сторону. Продовжуємо. Угору. І. Так. Танцюють локоточки. Також право. Ліво. Право. Ліво. Ще продовжуємо. Сюди.
Тепер на себе витиму. Є. Чудово. Так. Сідаємо в другу позицію. Такі ніжки у нас відкриті. Колінки в сторони смотри. Дивиться праве, право. Ліве коліно вліво. Дивиться. Сіли. Дашку перевоплощаємо. Дашка летить. Сідай. Летить. Сідай. Така ручка вона вверх. Вниз. Супер. Вдох. Вийду. Летимо вдох. Вийду. Чудово. Угору. Трішки нижче. Ще угору. Чудово. Трішки сидимо. Супер. Достаємо іграшки з полки. Наверх. До себе зібрали іграшку. Наверх. На полку. До себе. На полочку. Присіли. Наверх. На полочку. Присіли. Супер. І ще. Раз. Два. Вище, вище достати. До себе ще вище. Є. Останню іграшку. Забрали. Чудово. Так. Зробимо з вами замочок. Так, стали рівненько. Ніжки окремо. Кладемо ручку назад. Отак. Праву ручку угору підняли і взяли замочок. Замочок. Так, стоїмо разом зі мною в замочку. Угу. Тепер дивимось на мене, замочок держимо. Ніз живота потягнули вверх, до гори ніз живота потягнули. Угу. Тримаємо, ще замочок. Верхній локоть тягнеться у небо. Макушечка тягнулась у небо. Так, чудово. Ще тримаємо. Плечики наші тягнемо до землі. Локоть у небо, а плечі до землі. Робимо вдох. Видох. Все, відпустили наш замочок. Такий же зробимо на другу руку. Тепер ліву угору, праву вниз, праву кладемо на спинку, ліву, зверху беремо замок. Взяли, також стоїмо. Тягнемось локоточком у небо, тягнемось плечиками до землі. Угу. Спинка ровна, ровна спинка. Ще вдох. Видох. Чудово, відпускаємо замочок. Угу. Так, ще трішки руханки. На праву ніжку сіли, тягнемось. Угу. Носочки. Носочки. Вперед. Угу. Тягнемось на праву ніжку. Супер. Тепер на ліву ніжку тягнемось. Нижче, нижче. Угу. Ще тягнемось, тягнемось. Я дивлюсь. Ножку. Супер. Полушпагати. На ліву ніжку. Такий от. Оп. Ракетка така. Тягнемось вниз. Угу. Пальчики дивиться вперед. Угу. Пряма ніжка ззаду. Супер. Тепер правий полушпагатик. Виповнюємо теж таку ракетку, тягнемось вниз,
Чудово. Ще трішки. Супер. Разом ніжки зімкнули. Дивимось. І тягнемо складочку вниз. 10 щочок. Раз. Два. Бутербродик так і робимо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Так, і робимо п'ять присідань. Сіли, встали. Сіли, корпус внизу, встали. Три. І чотири. І п'ять. О, хто зробив дуже добре. Так, всі готові вивчати рухи нові для нашої хореографії? Добре. Встаємо. Дивимось, тільки дивимось на мене. Зараз, це коврик мій. Робимо два шаги вперед. Раз, два. Тобто, права ніжка вперед, ліва. Разом з ручками. Коли права нога, права рука. Коли ліва нога, ліва рука. Виповнюємо разом. Готові. І права, ліва. Так, ручки на поясу. Такий в нас пояс тут. Угу. Далі. Прийшли ми двома шагами вперед. Далі в сторону. Права ніжка з ручкою, ліва ніжка з рукою. Є. Спочатку чотири руху. Сім, вісім. Раз, два. В сторону, ліва. Так, є. Ще разочок. Сім, вісім – це в нас підготовка. Сім, вісім. І, кажу і, після і, починаємо разом. Готові. Сім, вісім, і. Раз, два, три, чотири. Так, коли тут шаги робимо в сторону, дивимось глазками на праву ручку, на ліву. Чудово. Ще раз спочатку. Готові. Сім, вісім, і. Раз, два, три, чотири. Ще разочок, сім, вісім, і. Раз, два, три, чотири. Виходить? Альоночки також виходить. Добре. Так, ми тут зупинились. Далі ми робимо таку волну. Дивимось туди. Угору по собі ручки піднімаємо. Тут себе погладили. По голові, угу. Далі ручки сюди, робимо клац, клац, далі сюди, клац, клац, два рази, так, тичка в одну сторону, після в другу. Виглядає це так, раз, два, три, чотири, погладили себе, вниз корпус, тичка, тичка, так. Птах. Не птичка, а птах. Так, готові. Разом зі мною. Сім, вісім. І. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Так, є. Під музику. Так, у нас буде така музика. Так.
Секунду. Вот и такая песня у нас. Тут мы чекаем. И зараз будем танцевать. Готово. 8-8. И... Так, там трішки швидко. Вам музику чути гарно чи ні? Є. Так, тоді трішки швидше разом зі мною. Готові печі, пробуємо. Швидко-швидко. 7-8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Так, може ще танцювати колінко. Одне. Після друге. Два рази. Якщо хочете. Якщо ні, то ні. Готові. 7-8. І спочатку. Раз, два, три, чотири. Подивились на ручки. Супер. Погладили себе. Раз, два, три, чотири. Так, самостійно повторюємо. Так, ладно. Зі мною і далі вивчаємо. Ще разок. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Так, є. Далі в нас знов шаги, шажочки вперед. Так, були ми тут, тут. І знов ідемо вперед. Праве. Лівою. І такий рух. Дивимось. Ми були тут, у голови. І встряхнути в сторону. Раз вверх. Так. Отак робимо. Були тут. І раз. Так, давайте. І встряхнули з голови. Взяли і викинули. Угу. Дивимось. Спочатку. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз, два, і вперед, знов вперед. Там ручки на пояс зразу і після правою, лівою. Взяли до голови, викинули, збросили. Показали, як ми збросили. Збросили щось з голови. Так, ще були тут. І збросили. Супер. Спочатку 7-8. І раз, два, право, ліва, погладили себе. 6-7-8. Угу. Далі знову вперед. Раз, два, і збросили. Так. І спросили. Клац. Угору. Давайте угору. Трішки угору. Угу. Під музику. Чекаємо музику. Готовили 7-8 і раз, два, три, чотири. Разок. Ще
ще чекаємо. 7, 8 і. Ще чекаємо. 8 і. Чи встигаєте ви робити? Ще разочок. Там трішки швидше. Ну ми не будемо поспішати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один раз виконуємо. Так, буде в нас тільки один раз. Гарно? В одну сторону, тільки сюди. Далі знову ще тут. Правий, лівий. Взяли з голови, зброс. Так, добре. Ще разочок. Сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, взяли, зброс. Так, під музику. Сім, вісім. Так, якщо ми тут зброс робимо, швиденько два разочки підряд. Один, після сразу другий. Тобто, раз і два. Збрасуємо угору, після трішки вниз. Два рази збросите. Раз, два. Супер. Ми трішки присіли вгору, присіли. Так і вісім. Ще разочок зі мною. Присіли, взяли. Зброс вверх. Повернулися назад, зброс вниз. Так. Трішки тяжко. Ну нічого, спочатку зі мною. Приготовились. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут один раз повільно, потім другий. Знов вперед. Раз, два, присіли, зброс, присіли і вниз зброс. Так, супер. Такі ми ділові, ділові дівчинки. Такі кокетки. Так, танцюємо. Зі мною давайте. Сім, вісім. Раз, два. Раз, два, сім. Брось, брось. Так, ще раз печінь готові зі мною. Сім, вісім і... Раз, два, три, чотири. Швидко. Раз, пауза, два. Знов швидко. Раз, два. Пауза, зброс. Пауза, зброс. Так, тут буде woman, woman. Такі слова. Woman, woman, woman. Да? Супер, ще раз. Зібрались. І. Так, робимо зі мною останній рух. Woman, woman, woman. Так. Ще раз спочатку і вивчаємо далі. І. Так. Далі вивчаємо.
ми були погоди, вниз. Ага, пірует, як в останній хореографії. Так, вокруг себе. Далі йдемо вліво. Раз і два. Такі щелчочки маленькі. Один накрест, другий врозь. Накрест окремо. Угу. Волна корпусом маленька. Раз, два. Коли йдемо. Волна, волна. Так, і макушечкою в діагоналі. Пум, пум. Такі танці. Спочатку причіп. Все разом. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Супер. Знов раз вперед. Два. Сіли. Вумен, вумен, вумен. Піруетик. І вліво. Раз з волною, два відкрились. Так, ще разок. З цього міста. Сіли. І вумен, вумен, вумен. Вокруг себе. І вліво. Раз. І два. Два шаги вліво. Супер. Під музику. Зібрались. Сім, вісім і... Так, повільний. Повільне коло вокруг себе. Так, маленька пауза. Вумен, вумен, вумен. Ще разок. Вумен, вумен, вумен. Так, змійка в тілі. Дві змійки. Одна, друга. Так, виходить, виходить. Чудово. Спочатку підхід, щоб гарно виходило під музику, так? Треба підхід. Приготовились. Сім-вісім. І тут швидко-швидко. Ще швидше. Подивились. Тут також швидко. Повільно. Повільно. Дуже швидкі два шаги вперед. Раз, два. Тут вже пауза. Угору і вниз. Повільний пірует. І вумен, вумен, вумен. Так. Добре. Танцюємо, чекаємо на музику. Сім, вісім. Суперово, ще разок. Спочатку самого. Сім, вісім. Ще чекаємо. Сім, вісім. І... Так. Запам'ятали? Буду дивитися на вас. Буду танцювати без мене один раз. Супер. Ну, я спробую. Софічка тільки дивиться, ну нічого. Трішки буду підказувати.
зібрались. 7, 8 і... Права, ліва. Ага. Добре, останній раз зі мною. Останній дуже суперовий раз повинен бути. Угу. Зібрались. 7, 8 і... Так, ну хто не вивчив, ви можете вивчити потім по записаному відео. Так, добре. Ми закінчили з вами на сьогодні. Дуже дякую вам, мої маленькі. Дітки, включайте мікрофони. Дякую, мені дуже сподобалося. Це добре, тільки повторюйте ці рухи вдома, самостійно. Буде чудово. Пані Олександре, щиро дякуємо вам. Дякую за такий гарний урок. Дякую вам. Дякую. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Миру, так мені, ні! Все, дітки, до наступних зустрічей. Дякуємо вам, Олександро. Так, дякую вам. До побачення. До побачення. До зустрічі всім-всім. До побачення.